Добрий вечір, столиці 21. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ Студіо». Олекса Кіпкало, і зараз говоритимемо про такі події. Герої пішли в останню путь на Майдані Незалежності. Тисячі людей попрощалися з бійцями, загиблими в боях під Авдіївкою. Замість дешевих ліків – їх дефіцит. Сьогодні мали запрацювати референтні ціни, але урядова реформа відкладається. Чому і наскільки? Зелена гілка проросте до виноградаря. Підземку у північно-західну частину столиці почнуть прокладати у грудні. Де будуть нові станції? На Майдані сьогодні провели в останню путь 7 українських бійців, які полягли в кривавих боях в Авдіївській промзоні 29 та 30 січня. Попрощатися з героями прийшли тисячі киян. Разом з ними був і Вадим Ярошенко. Стоячи на колінах, з квітами в руках та потоками сліз, Майдан прощається з героями. Серце і душа, говориться, болить те, що в нас твориться на Україні. Поки жінки, матерки, говориться, на цьому світі, говориться, всього світу, говориться, не піднімуться, мабуть, говориться, ці смерті будуть продовжуватися. Я свою дитину потеряла і тут ховають. Яких дітей ховають? У мене теж дитина в 4-му поколінні військовий. І от цей мальчик Андрюшик, теж з сім'ї військовий. Провести в останню путь полеглих в Авдіївці українських звитяжців прийшли тисячі людей. Більшість ніколи не знали їх за життя. Вони захищають нас там. Вони віддали життя, звичайно, це наш борг перед ними. Це найменше, що ми можемо для них зробити. Надійні хлопці і все. На них держиться вся Україна, наша безпека, наше це мирне життя. Ось імена цих 7 бійців 72-ї окремої механізованої бригади. Андрій Кизило, Олег Бурець, Володимир Бальченко, Дмитро Оверченко, Володимир Крижанський, Ярослав Павлюк та Віталій Шамрай. 5 з них ворожа міна накрила одночасно. На плечах ворога вскочили в його окопи. Там вони захопили кількох полонених. Ну, звичайно, там були загиблі серед ворога. От. І вони укріпилися на цих позиціях. 120-та міна якраз упала в окоп, де знаходилися хлопці. Найстаршому Ярославу Павлюку було 36. Наймолодшому Андрієві Кизилу лише 23 роки. Хлопець був заступником комбата. На пороках досвідчений, згадують побратими. Завжди йшов попереду, займався спортом, самоосвітою та навчав інших. Все, що воплощається в нашому понятті офіцерства, в ньому було воплощено. Починає від героїзму, смілості саме основне. Тобто це не перша його атака, це, мабуть, 4-та, 5-та, мабуть, 10-та. Скільки людей солдат він спас за счет своєї грамотності, постійно з книжкою, постійно щось читав. Ну, і то і кар'єра в нього з командира взводу, командир роти, замкомбат. Хлопці віддали своє життя за рідну землю. І в пам'яті українців назавжди залишаться героями. Герої не вмираю! Герої не вмираю! Герої не вмираю! Вадим Ярошенко, Олександр Степанов, телеканал «Київ». І сьогодні президент Петро Порошенко посмертно присвоїв звання Героя України капітанові Андрію Кизилу. І сьогодні в зоні АТО також не обійшлося без втрат для українських військ. 2 бійців загинули та 6 отримали поранення. До 6 вечора російські найманці здійснили 36 обстрілів, гаряче на всіх напрямках. Окупанти активно застосовують важке озброєння, артилерію, міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. По Авдіївці знову вдарили з градів та декілька разів спробували штурмувати наші позиції. Отримавши відсіч та зазнавши чисельних втрат, кремлівські терористи відступили. Столиця збирає допомогу жителям Авдіївки. 30 пунктів прийому гуманітарки відкрила міськадміністрація. Ще 5 організували волонтери. У кількох штабах допомоги побувала знімальна група СТН. Алло. Так, добрий день. Приймаємо допомогу, так. Теплі речі можете приносити, продукти харчування. Упродовж цілого дня дзвінки в штабі допомоги не припиняються. Тисячі киян відгукнулися на біду жителів Авдіївки. Несуть хто що може. Всі, мабуть, були в таких ситуаціях, коли потребується допомога окружаючих. Мабуть, мелкі проблеми, великі проблеми. Часто не рішаються тільки за счет допомоги людей, які вокруг тебе. Тому я вважаю, що така мелочь, як одежда, будь-який може себе дозволити прийти, в обід вискочити, віддати. Це дуже важливо. Принесла одяг, в основному там дубльоночка, шарфи, теплий одяг, противірусні і термос, те, що в мене було. Люди несуть навіть власні закрутки. Волонтери ж кажуть, найбільше потрібні ліки. Лише минулої ночі з цього пункту прийому до Авдіївки відправили 3 автівки.
то, чем может помочь. Там старые какие-то ненужные вещи, но вот сейчас они как бы людям понадобятся. У кого есть возможность, люди покупают медикаменты. Также приносят еду, которая не портится, за что огромное спасибо многим людям. На менш активному містяни зносять допомогу і до іншого пункту. Тут відправлятимуть автівку цієї ночі. Здесь мы ложим вещи, одеяло. Мы не думали, конечно, что будет такое количество. Мы как бы уже вещи отдельно ложили, одеяло отдельно ложили. То есть мы слаживали, сейчас понимаем, что объем по вещам как бы крупный. Это продукты, здесь хоз, всякая туалетная бумага, свечи. Здесь у нас в углу у сторону положили детские вещи. Мэрія організувала прийом гуманітарної допомоги у всіх 30 пунктах обігріву. Їхні адреси можна знайти на сайті КМДА. Ольга Киселевич, Андрій Висотий, телеканал Київ. Гучно розрекламована реформа уряду зазнала краху. Не минулої півдня, як у Кабміні відтермінували встановлення референтних цін на три категорії ліків – від хвороб серця, діабету та астми. Чому з 1 лютого не вийшло знизити ціни на життєво потрібні препарати? Сюжет Наталки Біловол. Реформа, яку сьогодні мав запустити уряд, вже принесла в одну зі столичних аптек недобру новину. Замість дешевих препаратів від серцево-судинних хвороб, діабету другого типу і бронхіальної астми – лише зменшення асортименту. Візьмемо Дебетон. Це найбільш популярний препарат, який використовують діабетики. Так? Він коштував там 120-130 гривень, але всі препарати з цією діючою речовиною від сьогоднішнього дня повинні коштувати не більш 30. То, звісно, що Дебетону нема, а є якийсь дешевий аналог. Ліки, які не витримали нових референтних цін, доводиться повертати постачальнику. З 900 найменувань препаратів більше половини не можуть бути на полицях цієї аптеки. На заміну їм пропонують аналоги. Сердечникам, наприклад, доступні лише нашого виробника за 48 гривень. Французький препарат аміодорону, який також в кількості 30 таблеток і 200 міліграм, коштує 279 гривень. Він не потрапив під цю лінійку референтних цін. Таке регулювання цін, кажуть аптекарі, передусім витісняє з ринку світові компанії і їхні роками перевірені препарати. Виробники за кордони кажуть, ми не можемо опуститися до найменшої серед найменших, тому що в нас є економічно обґрунтована ціна, яка сьогодні затверджена нашим іноземним штаб-квартирою. Ми вирішили довідатись вже сьогодні, чи немає дефіциту імпортних ліків від серцево-судинних хвороб. Аміокардин. Немає. Немає. А буде? Не знаю. А щось замінник? Там же якась діяча речовина, яка там аміо... Боюсь, що у нас нічого немає зараз. З ліками від діабету ситуація не краща, причому не в одній аптеці. Метфогама, здається, такий препарат вона приймає. Є він? Не вписуються в цінові рамки навіть деякі вітчизняні виробники. Експерти кажуть, подібні реформи лише позбавляють громадян права вибору, а деякі життєво необхідні ліки роблять недоступними. Особливо це стосується астматичних захворювань. Там є загроза, що деякі препарати взагалі зникнуть, тому що вони в Україні не виробляються і вони не вкладаються в цей реєстр. Є такі критерії, як звичка. Люди користувалися одним і тим ж препаратом. Вони його підбирали, вони його вибрали, вони користувалися там 5-10 років. І зараз їм перейти на аналог нереально, він не буде працювати. Аби система запрацювала справді по-європейськи, кажуть фахівці, разом зі встановленням референтних цін на ліки синхронно треба запускати й реімбурсацію, коли держава компенсує встановлену вартість. Наприклад, визначену якусь суму 10 гривень, скажімо так, а препарат стоїть 30, а 20 гривень громадянин, якщо в змозі, він доплачує і отримає той препарат, який він хоче. Якщо у нас людина має недостатньо фінансів своїх власних, вона бере препарат за 10 гривень безкоштовно. Утім, запустити реформу повноцінно є шанс з квітня. Тоді мають впроваджувати реімбурсацію. І ось сьогодні уряд раптово переніс на квітень запуск системи референтних цін. Належне виконання зазначеного регулювання потребує довшого перехідного періоду, пов'язаного із необхідністю поступової реалізації залишок лікарських засобів, на які поширюються регулювання. Натомість аптеки занепокоєні, передбачених державою коштів на відшкодування лише 500 мільйонів гривень, тоді як торік препаратів визначених категорій було реалізовано в 2,5 рази більше. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, телеканал Київ. На Виноградар буде підземка. Сьогодні керівники Києва та метрополітену презентували перспективу створення нових станцій у північно-західному районі міста. Коли планують почати і завершити будівництво, яка вартість проєкту і, власне, де будуть нові станції, розкаже Богдан Бур'яненко. Пасажири поїздки,
станція метросерець. Далі тільки місцеві стою поїздів і тупик. Втім, вже за 3 роки зелена гілка може вирости ще на 2 станції. Метро добудують до Виноградаря. Експерти моделювали 3 варіанти продовження зеленої гілки. За першим – через Мостицький масив вздовж проспекту Гонгадзе і вулицю Костенка до площі Шевченка. За другим – через Інтернаціональну площу, вулицю Маршала Гречка, далі так само, як і в першому варіанті. Втім, наразі найефективнішим, за словами посадовців, видається 3-е трасування. Цей варіант проходить через проспект Правди з відгалудженням на Виноградар з депо і, відповідно, далі трасується до Вітряних гори і площі Тараса Шевченка. Зможе ефективно обслуговувати 150 тисяч сьогодні населення північно-західного району міста Києва. За цим проєктом потрібно збудувати 10,5 кілометрів тунелю. На цій ділянці з'явиться 2 станції – Мостицька і проспект Правди. Перша не матиме колон і за конструкцію нагадуватиме Васильківську. На другій, подібно до Червоного хутора, колії проляжуть посередині станції. Перегін між Мостицькою і проспектом Правди буде не лише наземним, але й 2-поверховим задля економії місця. Таким способом у Києві метро ще не будували. У тунелі за серцем метробудівці прийдуть уже в грудні. За оцінками, проєкт коштуватиме близько 5 мільярдів гривень. Попередні розрахунки кажуть нам, що ми можемо вже станцію Мостицька і станцію проспект Правди відкрити на протязі максимум 3 років. ЄБРР готова долучитись до фінансування будівництва Київського метрополітену. А поки будуватимуть 2 нові станції, планують спроектувати наступну ділянку серед Копичарської гілки до площі Шевченка. Богдан Брекло, Дмитро Мушинський, телеканал Київ. Енергетики перевіряють будинки, мешканці яких отримали великі рахунки за опалення за грудень. У «Київенерго» кажуть, що такі випадки поодинокі, однак у кожному з них необхідно розбиратися, щоб виявити причини аномально високого споживання теплової енергії. Розбиралась з цим і Юлія Подшивалова. Жителі цих 3 будинків на Верхньому Валу обурені. Суми у платіжках за тепло спожите в грудні для більшості з них виявилися непідйомними. Получили платіжку на 5700 без задолженості. Платити таку суму ми не согласні. Хочемо платити, не хочемо бути должниками, але реальну суму. Енергетики з'ясували, що на даху одного з будинків з'явилася мансарда. Однак доступу до неї і досі не отримали. А ще до мережі під'єднана магазин-прибудову, який, як запевняють у компанії, договору з ними не укладав. Енергетики виявили в цьому будинку інших споживачів тепла, яких не взяли до уваги при нарахуваннях. В підвальному приміщенні даного здання на нижньому рівні, так сказати, розполагається також встроєне приміщення, яке повністю отаплюється за счет внутрідомової сіті. Оба приміщення перевірені. На сьогоднішній момент составлені акти нарушення. Подібні проблеми із великими сумами за тепло виникли і в інших будинках на Верхньому Валу. Приміром, в цих приміщеннях, якими користуються комерційні структури, опалення є, а договорів, як кажуть енергетики, немає. Зрештою, в одному з них інспекції вдалося з'ясувати принаймні номер документа. Ну, треба перевіряти. Діло в тому, що може бути закритий договір на 60 квадратів, а по факту приміщення 120 квадратів, розумієте? А от потрапити на інший об'єкт, що викликає сумніви в енергетиків, інспекція взагалі не змогла. Якщо в течі тижня ми не отримуємо доступ, ми тоді звертаємося за допомогою міським властям. Є рішення о створенні комісії спеціалізованої, де будуть вже привлікатися, можливо, правоохоронні органи для доступу в подобне приміщення. Перевірки будинків триватимуть і надалі. Їх проводять за зверненнями мешканців, яких вразили космічні суми в платіжках. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. На зустріч боржникам вирішили піти столичні комунальники. Сотні мільйонів гривень боргів за комуналку у центрі комунального сервісу пропонують киянам сплачувати частинами та ще і за умови, зробили вигіднішими. Як розрахуватись за багаторічними боргами, розповість Іванна Біличенко. Майже 500 мільйонів боргів за комуналку. І це ще станом на 14-15 роки мають на сьогодні кияни. Заборгованість за комунальні послуги спожиті до 1 липня 2014 року, а також за послуги з утримання будинків споруд прибудинкових територій спожиті до 1 травня 2015 року. На 1 січня цього року це 470 мільйонів гривень. То як містяни погасили 22 мільйони гривень старих боргів, комунальники кажуть, великою мірою в цьому допоміг механізм розстрочки. Таким чином позбулися тягаря 7 тисяч родин. Ще стільки ж уклали торік угоди на погашення боргу частинами впродовж 2 років. А з лютого розстрочку можна оформити на більш вигідних умовах.
Люди можуть, якщо велика сума заборгованості, заключити на до 60 місяців. От, акція вона більш, як би, скажімо, вигідна тим для людей, що без першого внеску. От, і ця акція у нас буде з сьогоднішнього дня і на протязі 2 місяців. Комунальники своєю чергою радять боржникам не зволікати, бо з часом сума тільки зростатиме. Спочатку на борг нараховується пеня – 3% на рік. Підскочить сума і тоді, як комунальники звернуться до суду. Там вже збільшується сума боргу ще понад 10%. Тобто загалом, якщо взяти суму боргу і пройти всі етапи судового розгляду і виконання рішення через виконавчу службу, борг може збільшитись на 50-60%. Нині у Києві на розгляді в судах понад 7 тисяч справ, а вже згодом судові виконавці візьмуться і за майно боржника, автівки та квартири. Іванна Білеченко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Столичні школярі можуть безкоштовно подивитися роботи видатного українського художника Івана Марчука. Виставка, яка вже 2 місяці триває у головпоштамті, відтепер безкоштовна для учнів шкіл. Там представлено майже півсотні робіт генія сучасності. Вони виконані у різних стилях і настроях. Неймовірні полотна бачила Наталя Білогурова. У світі Івана Марчука порівнюють з Пабло Пікассо, Сальвадором Далі, а ще називають Рембрандтом наших днів. Митець належить до сотні геніїв сучасності та 50 художників Золотої гільдії Міжнародної академії мистецтв. Утім, так було не завжди. До зірок доводилося пробиватися через терни нерозуміння і критики. Перша виставка відкрилася, коли митцеві було 43 роки. І не в Україні, а у Москві. Після цього прийшло світове визнання і лише потім удома. Та попри все, його серце належить рідній країні. В Австралії, наприклад, мені сказали, через 3-4 роки ви будете художником номер один на континенті. А ви знаєте, що то є? Це не однокімнатна моя квартира і тісна майстерня, а це будинок рускішний, басейни, я собі плаваю. Художник працює у різних, раніше невідомих стилях. Так, завдяки Марчуку з'явився плюнтанізм. Пан Іван зізнається, що черпає натхнення у природі. Я як подивився на гай, лісок такий гай, і на фоні неба я побачив ці гілочки. Боже! Яка краса, яке мережа, оце вишивка буквально. Кожне дерево оголилося, має свою анатомію. А як це зробити? А я хотів оце достеменно досягти отої краси на полотні. Сьогодні його виставка відкрита для школярів. У планах майстер-класи від маестро. Ми з дітьми приїхали з міста Василькова до Києва, щоб побачити ці картини. В реальності... Ну, дуже цікаво. І я вважаю, що діти візьмуть для себе частинку цієї такої творчості. Мені дуже сподобалось, і я буду далі продовжувати займатися малюванням. Вони такі особливі, що в них можна побачити душу художника. Ну, я не знаю, ну, вони яскраві, гарні. Цілий місяць всі школяри кожного дня зможуть відвідувати виставку і бачити. Це буде безкоштовно. Місяць Івана Марчука в Шевченківському районі. Виставка на головпоштамці відкрита для всіх охочих до кінця зими. Наталія Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». На цю годину все. Нічний випуск новин дивіться о 23-й годині. А зараз Євгенія Золотоверха про спорт. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Київське «Динамо» підписало новачка. Ним став 24-річний захисник збірної Сербії Олександр Пантіч. До клубу він перейшов на правах вільного агента, адже напередодні за обопільної згоди розірвав контракт з іспанським «Вільяреалом». До «Динамо» Пантіч приєднається на 2-му підготовчому зборі в Іспанії. Федерація футболу України створює структуру, яка буде займатися продажем квитків на матчі збірної. Про це під час прямої лінії з болівальниками заявив віце-президент Федерації Олег Шкреба. Це один із заходів, щоб боротися з перекупниками квитків. Також процес продажу планують максимально комп'ютеризувати. Пан Шкреба повідомив, що невдовзі надійдуть у продаж 4 тисячі квитків на виїзний матч відбору на Чемпіонат світу 2018. Україна-Хорватія, який відбудеться у березні. Саме таку кількість місць для українських фанів виділили господарі. Вніс віце-президент ФФУ ясність щодо найближчих товариських матчів збірної.
На сегодняшний день идет очень плотная работа, связанная с поисками соперников для товарищеских матчей. По желанию тренера мы ищем соперника на матч в июне перед матчем со сборной Финляндии. Пока это все. Майже 5 років минуло, а скоро можемо отримати нових медалісток Олімпійських ігор у Лондоні. Сьогодні стало відомо, що бронзові нагороди можуть знайти естафетну команду 4x400 у складі Аліни Логвиненко, Ольги Земляк, Анни Ярощук та Наталі Пегиди. Адже сьогодні, за повідомленням МОК, було анульовано результати росіянки Антоніни Кривошапко через позитивну допінг-пробу. І як результат усієї команди, таким чином збірна Ямайки підніметься на друге місце, а українки стануть третіми. І повернення переможниці. Сьогодні українська тріумфаторка юніорського Australian Open Марта Костюк провела прес-конференцію після повернення додому. 14-річна українка стала справжньою сенсацією турніру, адже сіяна під 11-тим номером перемогла і вищих за рейтингом, і старших за віком суперниць. Серед юніорів змагаються до 18 років. Порадіти тріумфу, зізнається Марта, довго не вийшло, та й досі не усвідомлює свою перемогу. Зараз Марта хоче чим швидше поїхати з Києва та почати тренуватися. Попереду ще багато турнірів, однак сама себе на майбутніх змаганнях такого рівня фавориткою не бачить. Ще розвідує територію. Змінилось тільки те, що мені сьогодні снився теніс якимось способом. Первый раз. Мне теннис просто никогда не снится. Я опять выиграла Австралию, но, блин, я не поняла, почему. У меня просто основная цель, что, когда я еду на эти турниры, чтобы я себе ставила задачу выиграть. Потому что все наступные шоломы будут мои дебютные. То есть, самое, ну, Ролан Гаррос, он будет первый, а Вимблдон будет первый. И того я просто хочу ставить себе задачу так само, как в Австралии, просто приехать и посмотреть. А киянка Юлія Джима стала найкращою спортсменкою січня в Україні за версією НОК. Сталося це завдяки її успішному виступу на чемпіонаті Європи з біатлону, який відбувався у Польщі. Там Юля завоювала повний комплект нагород. Ну а найкращим тренером став наставник жіночої біатлонної збірної Урош Велєпець. І в Запоріжжі завершився командний чемпіонат України з легкої атлетики. У другий день змагань героїною стала 23-річна Анастасія Ткачук. Торік їй зовсім трохи не вистачило, щоб поїхати на ігри в Ріо. І наразі вона вступила у нову боротьбу за місце під олімпійським сонцем. У Запоріжжі стартувала у трьох дисциплінах і усі виграла. В естафеті, ефектно прийнявши паличку, останньою зуміла фінішувати першою. Також перемогла у бігу на 1500 та 800 метрів. Нормативи на чемпіонат Європи вже має, а от яку дистанцію там бігтиме, ще не визначилася. Точніше, не визначився тренер. У нас подготовка складывается настолько непонятно, что тренер все знает, мне ничего не говорит, поэтому на какой вид я буду выступать, я пока еще сама не знаю. Вы вот так во всем так доверяете всему, что даже не знаете, что... Ну, конечно, это же тренер, это его работа. Мое дело прийти на тренировку и работать. Зараз багато молодих спортсменів, які намагаються довести своє право на місце в основній збірній. Багато таких цікавих трансформацій відбувається. Хтось іде, хтось закінчує спорт, хтось стає новим лідером. Тому це такий, в цьому сенсі це достатньо цікавий процес. Ну а наразі це все. До зустрічі.